Вартість проїзду у Кропивницькому зростає в той час, як у маршруток на ходу сипляться колеса. Що ж змусить все ж таки покращити якість громадського перевезення? Це тема, що хвилює містян, хвилює вона і нас. Про головне розкажемо у нашому випуску новин. Добрий вечір. На ходу відвалюються колеса в маршрутках Кропивницького. Заднє колесо відпало у 284-ї маршрутки вранці на площі Богдана Хмельницького. Транспорт курсує від оптового ринку номер 1 до Бережинки. Чому так сталося, невідомо. Адже перевізник маршруту на дзвінки журналістів не відповідає. Ідентична ситуація сталася вчора неподалік бізнес-центру Ельворті. Маршрутки номер 500 на ходу відпало колесо. Воно відкотилося на кілька метрів. Винні у цьому шиномонтажники, які погано зафіксували гайки на колесі, зазначив перевізник цього маршруту Дмитро Вінницький. Певна річ, що перевіряють, я ж кажу, а склалася така ситуація тому, що заїхав на шиномонтаж для того, щоб зробити поточний ремонт колеса. Ремонт зробили, але гайки не затисли. А от плату за проїзд хочуть підняти у Кропивницькому. Рішення мають погодити на засіданні виконавчого комітету міської ради. До 7 гривень може зрости проїзд у маршрутці, квиток у автобусі може вартувати 6 гривень, у тролейбусі 5. А от як до цього ставляться самі пасажири? Послухаємо їх. Ціна на газ, яку їздять маршрутки, і горюче поки місце не повисилося, розумієте? Вони імітують тим, що вони говорять, ну, мінімальна зарплата повищається, нам треба повищати зарплату. Як можна бути справедливо, якщо вони збільшують заробітну платню? Ще більш-менше, я вважаю. Це не 7, не 8, як у Києві. Тобто можна, в принципі, за таку ціну їздити. 7? Негативно, як ще можна поставитися? Ну, я думаю, спочатку треба, щоб там поприбирали, навели лад. Щоб було приємно їхати, а без запахів посторонніх, без такого всього. Ну і, звичайно, технічний стан. Пам'ять героїв Крут вшанували у Кропивницькому. Саме цього дня, у 1918 році, бій за незалежність України став доленосним. Кропивничани зібрались біля пам'ятної дошки поборникам української державності, учасникам визвольних змагань, братам Олександру та Володимиру Шульгіни. Олександр був першим міністром закордонних справ Української Народної Республіки, Володимир – одним із 600 героїв, які зупинили під Крутами більшовиків. Облив бензином та підпалив. Так у селі Цибулеве неподалік Знам'янки 2 роки тому розправився з власною дружиною 42-річний чоловік. Повністю обгоріла жінка прожила ще кілька днів у реанімації та встигла розказати правоохоронцям всі подробиці трагедії. Справа давно в суді, але вироку досі немає. Рідні загиблої бояться, що підозрюваний з часом може взагалі вийти з в'язниці та прийде мститися родині. Скажу відверто, мала розмову з підсудним під час підготовки сюжету. Як на мене, чоловік поводить себе досить цинічно і явно не планує свідомо нести покарання за скоєне. Всі подробиці дивіться в нашому матеріалі. Це фото 22-річної Алли Кисенко. Щойно одружена, молода, щаслива дівчина. Зі старшим на 18 років Володимиром Маціборою познайомилась в соцмережі. За місяць одружилися, а за 2 з опіками 90% тіла жінка потрапила до реанімації. Перед смертю в лікарні Алла встигла розказати рідним і правоохоронцям. Це зробив її чоловік. З роботи вийшов на підпитку, вчинив скандал, а потім завів у сарай, облив бензином, навіть ворота залив пального та підпалив. Оце я так поняла, що все відбувалося оце тут. Оце було долі. Він її, як вона казала, він мене каже, впхнув, я упала, облив і запалив. Каже, я з того каже, маю, я не знаю, як я не потеряла сознання, що я каже, в шоковому схватилася. Його каже, пхнула, бо він отут на дверях стояв. І оце сюди ось рвалася. Дівчина вибила частину стіни й двері. Живим смолоскипом Алла вирвалася з сараю і вибігла на подвір'я дому свого дядька, що живе навпроти. Тут, біля криниці, він вилив на неї воду і загасив полум'я. На дівчині згорів весь одяг разом зі шкірою. І хоча трагедія сталася 2 роки тому, мати й досі не може пригадувати це без сліз. Коли колодязя, я здалека як глянула, я почала, що думала, він її побив. Та одежу на ній порвав. Коли ближче підійшла, а вона стоїть обгорена, на неї все висить, шкура, все, вона таке такої підняла.
зняла на місці повністю висять. 42-річного Володимира Мацібору тоді одразу заарештували. Справу швидко передали до суду, але рідні досі чекають вироку. Їздять на кожне засідання. Та марно. Вже людини 2 роки немає. А справа ще досі тліться. Дитина осталася в неї 2 рочки чи 4 рочки. І вона жде все время маму свою. Рідні підозрюють, чоловік намагається уникнути покарання, адже спочатку свою провину визнав. Нині ж все заперечує. Пише скарги, спростовує покази свідків, намагається вийти під домашній арешт. Я не винен. Чому загорілася ваша дружина? Добре. Це хай МЧСники об'ясняють, чому говорю. А все, що треба буде, я скажу в суді. Ви вважаєте себе винним? Ні. А хто винен? На це так відповідь суд. Рідні, які виховують маленьку доньку загиблої, бояться, що підозрюваний може помститися родині. Його попередня дружина, як з'ясувалося, також померла від вогню. Він розказував, що нещасний случай, він пішов на роботу, а вона там чи п'яна була, чи курила в постілі, чи що згоріла. Поки він з роботи прийшов, вона згоріла. Ну на даний момент я вже цьому не вірю. В суді запевняють, слідство затягнулось через відставку головуючої судді. Жодних підстав випускати підозрюваного під домашній арешт немає. За правилами законодавства розгляд справи відбувається спочатку. Тобто знову допит свідків, знову дослідження доказів, все буде спочатку. Але поки не доб'ються справедливого покарання, збиратимуться на кожне засідання суду, кажуть рідні загиблої. Вимагають посадити винного довічно. Марія Староста, Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини СТБН. Бобринчани таки врятують районні заклади культури і спорту. Нещодавно ми розповідали про загрозу їх ліквідації. І от вчора 6 установ разом з працівниками депутати прийняли на баланс Бобринецької міської ради. Це стадіон, школа мистецтв, спортивна школа, музей, бібліотека та районний будинок культури. Раніше вони були на балансі Бобринецької райдержадміністрації, однак через брак коштів та порушення протипожежної безпеки ті більше не могли утримувати установи, зазначив міський голова Леонід Кравченко. Із середини лютого вони вже будуть в повному розпорядженні міста разом з людьми, які там працюють. На утримання установ виділили майже 2,5 мільйони гривень. Якщо є проблеми, то всі, які тільки можуть бути, вони всі залишились. Ця проблема вогнезахисту, покрівель, це по всіх, це близького захист і пожежної сигналізації. Це самі такі фінансово проблемні, це десь мінімум мільйон на наш бюджет покладеться. Кошти тільки виділені. Я скажу вам, що це 2 мільйона 461 тисяча, але це враховано заробітна плата, це податки і енергоносії. Мільйон гривень фінансової підтримки теплокомуненерго та майже 400 тисяч гривень на ремонт відділень Олександрійської міської лікарні виділили депутати з бюджету громади. Також прийняли на баланс заклади освіти та культури в рамках адміністративно-територіальної реформи і підтримали депутатські запити. Відповідні рішення прийняли під час 5-ї сесії Олександрійської міської ради. Про все докладніше у репортажі Євгенії Ніколаєвої. Розпочалось пленарне засідання із депутатських запитів. Зокрема, Віталій Зарізький ініціював перевірку діяльності ТОВ «Захід-Схід-Енерго». Підприємство кілька років тому були передані на обслуговування твердопаливні котельні на території шкіл. Але порядок передачі, за словами депутата, не був дотриманий. Його стоїмость становила 1 800 000, а було передано тільки 183 тисячі, не в повному обсязі. Мене це зацікавило питання. Потім питання зацікавило слідуюче. На передачу цього майна є рішення міської ради відхилити проєкт рішення такого змісту про передачу безоплатного користування обладнання котелень. Чому це було зроблено, мені не зрозуміло. І та сума, яка повинна була дораховуватись до міського бюджету, вона не була нами недоотримана. На порядку денному 46 питань. Частина з них стосується передачі майна до комунальної власності Олександрійської міської ради у зв'язку з приєднанням кількох населених пунктів до Олександрійської громади. Сьогодні заклади освіти і заклади культури
Прютівської селищної ради, ті, що були на території Головківської, Ізмайлівсько-Старостинського округів, вони вже передані до нашої громади. Тому і заклади ми теж забираємо їхні будівлі, майно. І це логічно, це правильно, тому ми це робимо. Крім того, звершується реорганізація Олександрійської селищної та Звенигородської сільської ради. І їхнє майно ми теж забираємо, будемо ними розпоряджатися. І на найближчому виконкомі ми будемо передавати його наступним нашим комунальним закладам. Внесли корективи і до бюджету Олександрійської громади. Доходи і видатки збільшили на 3 мільйони 600 тисяч гривень за рахунок субвенції від селищних і сільських територіальних громад. Кошти підуть на утримання закладів охорони здоров'я. Також перерозподілили вільний бюджетний залишок у сумі 1 мільйон 800 тисяч гривень. Мільйон виділили в якості підтримки комунальному підприємству «Теплокомуненерго» на погашення заборгованості за газ, а майже 400 тисяч – на ремонти двох відділень центральної лікарні. Основною і найбільшою цифрою було це підтримка нашого теплопідприємства «Теплокомуненерго». Це був 1 мільйон. Ці кошти підуть на погашення заборгованості «Теплокомуненерго» перед облгазом. Ще з основних питань ми в кінці минулого року отримали державну субвенцію на придбання рентгенапарату. В зв'язку з тим, нам потрібно привести приміщення до ладу. Також 100 тисяч для виготовлення проєктно-кошторисної документації для інфекційного відділення. Проєкт ремонту інфекційного відділення міська рада надасть до обласної адміністрації з метою отримання фінансування ремонтних робіт з фонду ДФРР. Під час сесії депутати також розглянули кілька міських програм, земельні та майнові питання. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Понад півсотні населених пунктів області залишилися без світла, а майже сотня автівок застрягли в снігу на дорогах Кіровоградщини. Такі наслідки негоди в ніч на 29 січня. Не змогли виїхати із заметених ділянок доріг 4 мікроавтобуси та 23 легкові автомобілі. Та найбільше в снігу застрягло вантажівок. На порятунок людей залучили майже 200 надзвичайників. Також було 11 залучень на прибирання 12 повалених дерев із проїжджих частин та прибудинкових територій. Найбільше таких випадків трапилося в обласному центрі. Найбільше буксирувань минулої доби було у Новоархангельському, Благовіщенському, Добровеличківському, Голованівському, Гайворонському, Маловиськівському районах та у місті Кропивницький. Обережно, бурульки! Міський голова Андрій Райкович закликав містян самостійно прибирати із дахів сніг, а території, над якими нависають бурульки, огороджувати. Через коливання температур на дахах утворюється намерзання, вони можуть неабияк травмувати перехожих, особливо на вузьких тротуарах чи біля виходів із будівель. Чи безпечно ходити містом, ми розпитали самих кропивничан. Не знаю, я думаю, що нормально. А бурульок не боїтеся? Ні. Знаете, я не очень на это обращаю внимание, потому что мне некогда. А вообще я сама стараюсь смотреть сама на крыше. Если там что-то есть, я лучше обойду. Вот видите, вы прошли как раз перед бурульком. Вы пометили, чи боитесь, да. Чи не боитесь? Ну, это еще не так страшно. Бывает хуже. Бурульок я ніде не бачила. Знаходитися більш віддалено від дахів, де особливо є великі бурульки, тому що вітер подмухне і... Паде на голову. Дворники теж хорошо вбирають в ЖЕКах. Це не легкий труд. Якось прибираються, якось, як все в нас прибирається в Україні. Але, ну, мабуть, зусиллями всіх громад, да, і активних громад треба це все робити. Брати лопатки, тихенько вичищати. А і, можливо, наші комунальні служби побачать, що ми не одні. А на дахи звертаєте увагу? Так, да, страшно ходити. І вранці, і ввечері, тому що не видно, що воно впаде тобі на голову, хто знає. Страшно. Соромно, страшно. Ми рухаємося в Європу, можливо, Європа є іншою. Першу у цьому році партію пакунків малюка отримав міський пологовий будинок у Кропивницькому. Бебі-бокси перестали видавати наприкінці літа минулого року. Замість них породілі отримували 5 тисяч гривень на картку. Наразі видачу пакунків поновили. Скільки їх отримали та чи змінились вони? Ірина Вернигора знає. 84 бебі-бокси передали міському пологовому будинку. Вага одного пакунка – 20 кілограмів. Це на 8,5 кілограмів важче, ніж були попередні. Наповнення ми ще не бачили. От, а наскільки вистачить, ну це на півмісяця. Сьогодні троє виписуються, да. І троє отримають. Вони вже чекають.
Чекаю, да, з радістю чекаю, довгоочікувані пакунки малюка. Породілля Наталія Дахно першою отримала оновлений бебі-бокс у пологовому будинку. Та-дам! Так. І дивіться, що тут? Документи. Не очікували на такий бебі-бокс, да. Дуже раді. Памперс і Дениса, двойка. От хорошо, що подобрано, що різне є. Ну, рішити, що дитина рости буде. Пеленки входять, байкові, ситцеві одіяльця, входить ігровий коврик, костюмчики, ну, дитячі. Всього область отримала 885 пакунків, а на місто надійшло понад 300. Їх має вистачити до квітня, говорять в управлінні соцзахисту. В обласну лікарню, перинатальний центр отримали 120 пакунків, отримав пологовий будинок, також пакунки малюка у нас отримали фортечне управління соціального захисту населення і подільське управління, оскільки в них є наявні заяви на одноразовий натуральний пакунок малюка. Тобто тим мамам, хто подав таку заяву, ну, в кого народжені є дітки, і вони зверталися до управління соціального захисту населення або подільське, або фортечне, подавали відповідну заяву на виплату одноразової натуральної допомоги пакунок малюка, найближчим часом отримають ці пакунки в управління соцзахисту. Обирати між бебі-боксом чи грошовою виплатою породілі зможуть із 1 липня. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Гарна новина для родин, що ось-ось стануть батьками. Особливо зараз, коли через негоду не побігаєш по крамницях. Чи потеплішає на вихідні, розкаже Марія Тарасенко, але насиченого вікенду бажаю вам за будь-якої погоди. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. 30 січня очікуємо хмарну погоду, вночі без істотних, вдень помірні опади. На дорогах ожеледиться. Вітер південний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 0 до 5 градусів із позначкою «плюс», вночі 3-8 градусів морозу. У Кропивницькому температура повітря в день коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, вночі 4-6 градусів із позначкою «мінус». Радіаційний фон по місту становить 14 мікрорентген на годину. Тимчасова пауза в опадах очікується в день 31 січня, а лютий розпочнеться візитом чергового циклону з Італії Балкан. А це означає, що температура повітря знизиться як мінімум ще на 5 градусів. До нової зустрічі і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».